Листопад повернув ближче до середини, однак зимою, як кажуть, і не пахне. Тож відносно тепла погода протримається і в найближчі вихідні. Повітря подекуди прогріється до плюс 18 градусів. Вночі заморозків не очікується, адже температура повітря не опускатиметься нижче плюс 3 градусів, а от дощитиме майже щодня. Так, за прогнозами синоптиків, у п'ятницю 8 листопада буде хмарно та ще й відносно прохолодно. Під вечір може розпочатись дощ. У день температура повітря прогріється до плюс 11 градусів. У суботу, 9 листопада, погода порадує хмельничан потеплінням і денною температурою аж до 18 градусів. Уночі та над ранок цього дня можливий дрібний дощ, який по обіді має скінчитися. У неділю, 10 листопада, синоптики опадів не прогнозують, хоча буде доволі хмарно. Стовпчики термометрів показуватимуть плюс 16 градусів.